У нас в гостях головний режисер Вінницького обласного театру «Ляльок Золотий ключик» – це Олександр Свінін. Доброго ранку, швидше приходьте до нас у студію. Доброго ранку ще раз, сідайте, будь ласка. Як все відбулося, як все пройшло і як ви це пережили? Тому що зустрічати такий великий фестиваль досить таки важко. Саме так. Ну, ви кажете, на жаль, закінчився. Я можу додати, і на щастя закінчився. Тому що закінчився він вдало, він відбувся, фестиваль. Крім того, що до нас приїхало багато вже давніх знайомих, які постійно учасники нашого фестивалю, до нас долучились нові колективи. Це завжди приємно, радісно, що географія друзів, географія країн розширюється. Цьогоріч на фестивалі було 16 колективів. Мало бути більше, але з різних причин, в тому числі фінансових, не вдалося деякі колективи прийняти. Було 16 колективів з 4 стран. Це, в першу чергу, звичайно, Україна, це Польща, Молдова, Литва. Якщо казати про колективи, які нові на нашому фестивалі, можна, мабуть, сказати, або треба сказати про відкриття цьогорічного фестивалю. Це театр «Сцена ельфів» з Польщі, з міста Варшава. Ну і чому я кажу, що це відкриття? Тому що цей колектив отримав найбільше нагород. Вони взяли і гран-при фестивалю, вони отримали за кращу режисуру, приз глядацьких симпатій. Тобто всі найголовніші премії вони взяли. Це дуже приємно, тому що ми для себе відкрили Вінницю, вінничани побачили новий яскравий колектив. Ми нових друзів тепер маємо надію, що неодноразово до нас приїдуть ці колективи знову. Якщо казати про Україну, то вперше наші давні знайомі, але на фестивалі вперше були колектив із Закарпаття, Ужгородський закарпатський театр, «Ляльок». Ну і, звичайно, багато-багато тих колективів, які кожний раз до нас приїжджають, радують своїм мистецтвом. А ось наш «Золотий ключик», яку виставу цьогоріч представив? Наш театр теж задніх не пасе. Ми, зразу хочу сказати, що отримали диплом першого ступеню, перше місце взяли, під заголовком, таким скажемо, за високу культуру постановчу. Мені здається, так, я можу там якісь слова переставити, але так десь. А яка вистава? Вистава цього разу ми показали виставу «Рибалчина русалонка». Чому саме цю виставу? Ця вистава створена на основі розказу Василя Королів Старого. Існував такий на початку ХХ століття український письменник. На жаль, він мусив емігрувати в Чехію і там вже доживав свій вік. Він збирав легенди, перекази, казки, вірування українців про всякі неіснуючі істоти, як то русалки, водяники, всякі от такі міфічні істоти. І оця історія про козака Іваненка, рибалку, який подружився, познайомився з русалонкою. І жанр цієї вистави – легенда про кохання. Ну, звичайно, що вони один одного покохали, і як це все у них відбувалося, і що сталося, розказує наша вистава. Виставу поставив наш теж давній знайомий режисер із Харкова, режисер і педагог із Харківського університету мистецтв Андрій Солоняк. Це вже його, якщо я не помиляюсь, третя постановка в нашому театрі. Всі вони вдалі, мають свого глядача і з успіхом йдуть. Тут незвична система ляльок. Там в цій виставі плоскосні ляльки, тобто вони двовимірні. Їх не можна ні повернути, ні боком, ні розвернути. Тобто, з ними важче працювати? Звичайно, важче, тому що всього є тільки два виміри. Але це така незвична система. І зазвичай такі унікальні системи ляльок дуже рідко витримують повномірну виставу. Вони використовуються як фокус, якийсь ефект. А тут вся вистава витримала, ці ляльки витримали розмір вистави. Це велика заслуга і режисера-постановника, і художників. До речі, теж хочу відмітити, що, мабуть, це
перша така крупна робота, яка була доручена художнику бутафору нашого театру Олені Книжник. От вона оформила виставу і мені здається, що виконала дуже гарно цю роботу. Теж цікаво, що в цій виставі працюють молодь нашого театру. Чотири актори молоді, які рік, два, три по-різному прийшли і тільки-тільки от набувають майстерності. Це Юрій Марцинов, який зіграв Рибалоньку. Це Наталі Нечипорук, яка зіграла Русалоньку. І допомагають ним Олександр Корнеєв і Ірина Огородник. От такий квартет молодих, гарних хлопців та дівчат. Половина успіху вже в тому, що вони молоді і красиві, і мають бажання творити і дарувати мистецтво цієї казки нашим глядачам. Ну, хоча саме в ляльковому театрі більшість акторів, вони все ж таки перебувають, можна сказати, за кулісами. Тобто головну роль все ж таки лялька, да? Ну, і справність рук. Ну і на фестивалі вже ось вдруге представляє свою виставу музично-драматичний театр Садовського. Це як виключення для них, чи вже можуть брати і саме драматичні театри? Бачите, ви вже сказали, що вдруге, тому що це вже не виключення, мабуть, а вже стає якимось доброю звичкою. Розширюєте горизонти. Да, горизонти вже театр «Ляльок» та вистави драматичних театрів направлені для аудиторії дитячої. Тому і цього разу, як і минулого, у нас і Вінницький драматичний театр представив виставу «Попелюшка», і Коломийський драматичний театр. Дуже наші такі теж гарні друзі, ми постійно їздимо до них на фестиваль, а тепер вони вже до нас їздять, представили виставу «Дерев'яне диво». Хочу відмітити, що цю виставу поставив теж режисер з театру «Ляльок», Закарпатського театру «Ляльок» Олександр Куцик. І Закарпатський театр теж привозив виставу цього ж режисера, тобто от дві вистави закарпатського режисера Олександра Куцика було представлено на цьому фестивалі. Фестиваль уже 10-й, ювілейний, але так як фестивалі проходять через рік, а не щороку, тобто виходить, що подільській ляльці вже 20 років. 18. 18 років, так? Ну, досить такий серйозний вік. Який досвід виноситься ось з фесту? В першу чергу, як організатор, я можу сказати, що якщо на першому фестивалі в мене не було вільної хвилини ні вдень, ні вночі, тому що все треба було перший раз, як зробити, що робити, виникла проблема, треба якось вирішувати, придумувати, то на сьогодні більшість працівників нашого театру вже мають досвід проведення, кожен на своєму місці. І якщо на першому фестивалі я жодної вистави не побачив, тому що я сідав дивитися виставу і ловив себе на той думці, що а я нічого не бачу, я думками десь на організаційні питання, так, що там робиться, і я виходив, тому що я себе мучив, нічого не дивився. То цього разу я вже можу дозволити собі дивитися виставу, тому що знаю, що все робиться. Що найбільше вам тоді сподобалося, так як ви вже мали можливість подивитися, знайшли час? Цього разу. Ну, бачите, я вважаю, що дуже наше журі, яке очолює поважна людина, професор і академік, і заслужений діяч мистецтва Ростислав Коломієць, і з ним колеги по журі, не дарма отримують свої гроші і їдять свій хліб. Я з ними згоден, гран-прі, це відкриття нашого фестивалю, сцена ельфів, моновистава, де актриса Ані Поляруш, до речі, наша бувша співвітчизниця, вона з України, але вже багато років живе в Польщі, зіграла моновиставу, можна сказати, із підручних засобів, тому що вистава так побудована, нібито прибиральниця приходить на сцену, в зал, де розбросані якісь речі. Тобто вона була одна на сцені? Так, моновистава. Розбросані якісь речі, після якоїсь вистави не прибрали, вона починає прибирати, сваритися, щось таки накидали. І поступово починає сама розігрувати цю виставу про Попелюшечку, підключає. Ця вистава інтерактивна, як зараз модно казати. Мені більше подобається вистава «Гра», де долучається глядач до цієї вистави. І починає розігрувати
долучає дітей, питає в них, що, як далі продовжувати ставу. І отак непомітно вона входить, і вже вона активна, ми не помічаємо, що вона вже перейшла із прибиральництва активства. І наприкінці, коли казка закінчиться, вона згадує, що її треба доприбирати. От так от іде вистава, дуже-дуже гарна вистава. Взагалі було багато цікавих вистав. Якщо так пригадати, що в пам'яті вистава Рівненського театру «Ляльок» дуже цікава була за казкою українською «Злидні», всім відомий, є чудовий мультик такий на основі цієї казки. Пригадується вистава постійного учасника нашого фестивалю, приватного театру Миколаївського «Іст Арт», теж моновистава за дуже важкою казкою Ганса Христіана Андерсена «Історія однієї матері». Тобто, коли маленьку дитину, майже немовля, смерть забирає в матері, і вона йде доганяти смерть, щоб повернути дитину. Тобто, тема дуже складна, дуже така, що бере за душу, і важко, тут не можна схибити, треба дуже чітко зіграти. Дуже яскравий дует, це теж приватний театр із Києва, «Парашут». Це два чудових актори, мої друзі, Ярослав Загородній і Вікторія Топчій, які майстерно, блискуче розігрують казки Біссета. І, звичайно, що журі їх відмітило, і він, і вона отримали дипломи за кращу чоловічу та жіночу роль. Тобто так блискуче вони зіграли. І хочу сказати, що коли на фестивалі одна-дві вистави запам'ятовується, якесь відкриття є, це вже, я вважаю, добре. Фестиваль вдався. А на цьому фестивалі, я вважаю, що набагато більше було. Ну і новий досвід, обмін досвідом, найголовніше. Крім того, що це радість зустрічі, не так часто, може, ми там бачимося один з одним. Але це, в першу чергу, це навчання, тому що це не навчання в плані, що хтось виходить, там поважна людина і розказує, що хорошо, що погано. Це треба послухати коріфеїв, але навіть сам ти для себе бачиш і аналізуєш, що хорошо, що погано. І для мене навіть важливіше побачити, як не можна робити. Тобто, як можна, це завжди недосяжне, немає тої планки, вище якої не можна стрибати. Треба завжди туди тягнутися. А от відсікати те, як не можна, побачив, ой, це погано, так ніколи не можна, так ніколи не можна. Оце найголовніше для мене навчання. Ну і, звичайно, живе спілкування з колегами, тому що в мистецтві не може бути одної думки, що от тільки так і так не можна. Спілкування, розширення своїх якихось горизонтів. Як приклад такої спірної дуже вистави, і чудово, що вона така провокативна. Чернігівський театр «Ляльок», який був у нас, але дуже давно, і от знову до нас завітав з виставою. Теж ця вистава більш ніде, мабуть, не йде. Вистава «Гамлет-машина». Дуже важка тема, дуже складна вистава для дорослих. І думки фестивалю, так як і журі, так і фестивальної публіки, діаметрально поділилися на дві частини. Половина зовсім не сприйняла цю виставу, що це неправильно, так не можна, це погано. Інша частина сказала, ні, це добре і це розширює горизонти театру «Ляльок», це експеримент, експеримент потрібний, тому що де, як і на фестивалі, це показувати, щоб колеги подивилися, чи правильно рухається театр, чи неправильно, що треба змінити, чи упевнитися, що ми правильно рухаємося, чи сказати, що щось треба міняти. Ну, а над чим зараз працюєте? Фестиваль завершився і вже, мабуть, час готуватися і до новорічних свят, тому що до 19 грудня вже часу залишилося не так багато. Якщо жартома, то можна сказати, що до початку, скажімо так, після Нового року ми починаємо вже готуватися до наступного Нового року, тому що завжди для нас це дуже важлива подія, Новий рік, його не посунеш, там фестиваль можна посунути. А Новий рік не перенесеш? Тому, звичайно, працюємо над двома новими видовищами новорічних для дітей. У нас в театрі два режисера, це я і режисер-постановник Людмила Земелько. Тому ми обидва зараз працюємо і маємо надію, що цього року вийде теж дві вдалих нових. А вже можете сказати хоча б трішечки, про що будуть вистави? Ні. Поки що зарано, так, говорити? Ми можемо, тому що зараз ще пошуки йдуть, сценаристи думають,
будуть пропонувати якихось персонажів, але можу сказати одне: Дід Мороз і Снігуренька будуть. Будуть. І Святий Миколай, я думаю, теж. Я вам дуже дякую, що ви сьогодні прийшли, що ви розповіли нам і про Подільську ляльку, і трішечки розповіли про те, над чим працює зараз театр. Тож, до наступних зустрічей. Дякую вам, і вам теж до наступних зустрічей. Ну, я нагадаю, що в нашій студії був головний режисер Вінницького обласного театру «Ляльок. Золотий ключик» Олександр Свінін.